Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні у нас день завозу, ціна за кілограм 375 гривень. І я вам покажу так, не з одного магазину огляд, а з кількох. Розпочну я ось такої курточки, вона з хутряним комірцем, 100% натуральна шкіра, підкладка тут з поліестру. Стан куртки дуже хороший, як і шкіри теж, вона добре збережена, м'яка, так не тверда. Єдиний нюанс, у неї ось тут на рукаві трішки здерта шкіра. В принципі, це не критично, можна пробувати замалювати. Куртка йде дещо приталена, защіпається на замок і зараз вам її покажу на собі. Куртка цілком в моєму стилі, така от мінімалістична, але на превеликий жаль на мене замаленька. Це якщо б вона більш такою була об'ємною, ширшою, просто ціни б їй не було. Дуже класна і мені здається, що навіть оцей от комірець її зовсім не псує, а навпаки додає якоїсь такої особливості. Але, до речі, це хутро не натуральне, це вказано, що це акрил. Її ціну ви обов'язково дізнаєтеся, потім я традиційно поважу речі, які мені сподобалися. Ну і переходимо до наступної моєї знахідки. Це ось така джинсова куртка. Вона вкорочена, це в нас бренд H&M і розмір L. Куртка абсолютно новенька, це видно і по бірочках, вони зовсім не затерті, не зібрані. Ну і за своїм складом вона на 100% з котону. Куртка просто ідеально підійшла мені по розміру і дуже класно вона виглядає з такими високими штанами на високій посадці. Адже сама по собі вона така як топ, вкорочена. Подобається те, що вона не обтягує, те, що вона така от широка, плечики тут приспущені, дуже класно, стильно виглядає. Єдине, що вона надзвичайно тоненька і не знаю, на яку погоду вона розрахована. Ну, на осінь так точно ні. Це якась така більш літня куртка, такий варіант так літньої куртки для якихось прохолодних літніх вечорів. Загалом куртка мені сподобалася, але видалась не надто практичною. Наступна моя знахідка – це ось таке світле, таке от бежево-рожеве плаття. І тут бірочки немає, але переконана, що воно 100% з шовку. Плаття має підкладку, і підкладка тут, я гадаю, з віскози, 100% віскоза, а верх тут 100% шовк, такий от тоненький, напівпрозорий. Мені такі речі часто трапляються, і блузи такого типу мені трапляються, в мене в гардеробі є 2 чи 3 штуки, але мені не дуже подобається, як вони носяться, власне, оцей шовк дуже легко зачепити і зробити затяжку. Але загалом плаття непогане, у нього доволі хороший крій, відчуваєш себе в ньому якоюсь такою зефіркою, дуже воно легке, повітряне, романтичне. Як вам це плаття? Напишіть в коментарях, купили б собі його чи ні. А, до речі, забула сказати, це виробництво Італії, так? Хоч бірки тут немає, але з досвіду так, попередніх речей там завжди є бірочка, де вказано, що made in Italy, а от бренд рідко вказаний. І ще сподобалося мені ось таке плаття, воно доволі довге, з V-подібним вирізом, за своїм складом на 100% з віскози, розмір вказаний M. Плаття в ідеально новому стані і має ось такий квітковий дрібний принт. Дуже мені сподобався колір плаття, такий от гірчичний, жовто-гірчичний, яскравий. Ідеально підійшло по розміру, дуже подобається, як воно виглядає, його крій, те, що воно приталене, з пояском, красивий тут такий рукавчик. Думаю, якщо б це було літо, таке плаття на вагому секонд-хенді не продавали. Точно б його продавали десь на люксі за гривень 350-400. А зараз в таку холодну пору я переконана, що це плаття долежить практично до останніх днів. І тоді його можна буде купити просто за смішною ціною. Собі його брати не буду, оскільки якось вдосталь собі накупила плать саме в квітковий принт. І поки що такої потреби у мене немає. І ще знайшла ось такі шорти. Власне, влітку шорти знайти хорошого крою було великою проблемою. Зараз їх хоч відбавляй. Шорти в розмірі L, щоправда, це недорогий бренд, це Shine, але вони мені дуже сподобались вверху. Ось така от резинка з написом Sport, вони мають такі як накладні кишеньки. Шорти в досить хорошому стані, лише напис має невеличкі тріщинки, але вони мало помітні. Зараз вам покажу так, приблизно, як би вони мали виглядати. Вони доволі короткі, але такі от широкі, не в обтяжку, мені сподобалися. За своїм складом вони теж хороші. Тут 70% бавовна і 30% синтетики. Ось так вони виглядають на мені. По розміру підійшли чудово.
якщо зверху їх чимось прикрити, будуть дуже мінімалістичні, акуратні шорти. Ну, а власне, якщо футболку заправити, то ось цей от поясок дуже класний, акцентний, привертає увагу. Шорти надзвичайно зручні і комфортні, я думаю, підійдуть як для вулиці, так і для дому. З одягу у цьому секонд-хенді це була моя остання знахідка. Ще зараз вам поважу речі і покажу взуття і сумки, тоді перейдемо в інший магазин секонд-хенду. Отже, шкіряна куртка, яку я приміряла першою, заважила на 262 гривні. А шорти заважили на 62 гривні. Але я подумала, що вони нікуди не дінуться і можна буде за ними повернутися у більш дешевший день. І давайте я вам ще зроблю огляд взуття. Знову ж таки, взуття в нас чомусь переважає на ваговому секонд-хенді саме літні. Ось такі чудернацькі босоніжки. Були, я так розумію, вони для танців на такому незвичному каблуці. Босоніжки були в ідеальному стані, на відміну від ось цих туфель з такою от перемичкою, які є так доволі актуальними. Взуття дуже різне, і якщо дивитись саме на літнє взуття, воно практично все в ідеальному стані. Ось ці непогані базові туфлі в бежевому кольорі, так завжди поза часом, поза модою. Ну і різні шльопанці, різні балетки. Ось такі були від Michael Kors, але я гадаю, що це не оригінал. Окрім того, вони з дефектом. Дуже милі були дитячі високі кеди від Converse, такому, бачите, срібному кольорі, блискучі. Ось ці непогані босоніжки з такими тоненькими перемичками на дуже стійкому каблуці від Primark в ідеально новому стані. Хто хоче скупитися на літо, зараз саме час. І одягу, і взуття є достатньо. Ось такі були Челсі, але вони чоловічі, це 41-й розмір в непоганому стані з натуральної шкіри. І поруч стоять босоніжки, такі ж, як я вам показувала перші, але чорні. Були ще ось такі дуже м'які чорні балетки, я так розумію, вони теж з натуральної шкіри, надзвичайно зручні. І переходимо до сумок. На ваговому секонд-хенді була ось така новенька літня сумка. Дуже цікава тут поєднання текстилю і соломи. Вона пляжна, адже всередині має таке покриття водостійке. Це дуже зручно, адже туди можна покласти і мокрий купальник, і мокрий рушник. А от на люксі була ось така величезна, дуже добротна сумка з натуральної шкіри сірого кольору. Дуже хорошої якості, але і не по малій ціні, її оцінили у 950 гривень. Тут і шкіра на вищому рівні, і по фурнітурі теж видно її якість. Якщо б вона була трішечки дешевша, можна було б купити. І ще був ось такий дуже прикольний спортивний рюкзак від Fila, відомий усім спортивний бренд. Рюкзак в ідеально новому стані, красивий тут бірюзовий колір у поєднанні з білим і чорним. Його ціна 750 гривень. І переходимо з вами в інший магазин секонд-хенду, там теж день завозу, ціна за кілограм 375 гривень. І, якщо чесно, тут знахідок не густо, якось вони мене не дуже порадували, не дуже потішили, ну але що знайшла, те показую. Ось така, як на мене, непогана гачкована блуза була в такому молочному білому кольорі, вона в ідеальному стані, але жодної бірки на ній не було ні з розміром, ні з брендом, ні зі складом тканини. По відчуттях, це не синтетика, думаю, що це 100% бавовна, адже тканина так на дотик приємна, м'яка, не електризується. Також думаю, що це все-таки фабрична річ, це не є хендмейд. Довго я в ній так крутилася, придивлялася, купляти, не купляти, але залишила її все-таки в магазині. Мені здалося, що можна знайти якийсь кращий варіант, адже ось таких гачкованих блуз зараз в секонд-хенді є достатньо, так, можна щось вибрати. Далі хочу вам показати ось таку водолазку, вона мені сподобалася своїм, звичайно ж, кольором, яскравим, акцентним кольором фуксії. Це у нас Mark & Spencer 12 або 40 розмір. Спочатку дуже зраділа цій знахідці, поки не побачила дефект, ось тут є така от затяжка. Вона, в принципі, внизу, якщо носити цей гольф в заправленому вигляді, то цього не буде помітно. Ну, але я дуже не люблю речі з дефектами, ніколи не купляю ні з дірками, ні з плямами. Ну, з плямами, якщо бачу, що воно відходить, так, коли мокрою салфеткою потерти, пляма відходить, значить вона випариться. Якщо ж я її серветкою мокрою не можу відтерти, то цю річ я ніколи не куплю, адже в більшості випадків воно все-таки мені не випирається.
трішки у мене вийшов такий ліричний відступ, повертаємося до гольфу. Гольф класний і колір у нього такий от унікальний, не так часто він трапляється. Я от зараз подумала, можливо, все-таки треба було закрити очі на цей дефект і купити гольф, адже дефект справді внизу, і гольф носиться переважно в такому заправленому вигляді, ну але вже як є. Його ціна вийшла б 105 гривень. Наступну мою знахідку зрозуміють і оцінять одиниці, але дуже вам хотілося показати ось цей светр. Він вінтажний, ось цими такими мультяшними героями, Мікі Маусом і песиком Гуфі. Це не наклейка, як зараз часто буває, а власне аплікація з частковою вишивкою. За складом светр дуже хороший, на 50% з вовни. І якщо ви помітили, на бірці було вказано, що зроблений він в Бельгії. Ось так светр виглядає на мені, по розміру він дуже добре підійшов, і светр в дуже доброму стані. Якщо це вінтаж, то він просто в прекрасному стані. Я люблю таких мультяшних персонажів на одязі, але у випадку, коли річ можна носити вдома. Цей светр вдома все-таки не поносиш, він такий дуже вуличний, ну тому не ризикнула його собі купляти. І ще не могла пройти повз ось такий светр, він дитячий, такого ніжного блакитного кольору з мультяшним теж персонажем Стічем. Кажу дитячий, адже він так за своїм виглядом дуже дитячий, а так він в принципі такий, що я б в нього помістилася. Це у нас розмір M40 і фірма Primark. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. І хто ще не підписаний на мій канал, але любить дивитись мої відео, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!